Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Вчора, 19 вересня, на розі вулиць Набережної та 2-ї Слобідської водій автомобіля «Форд» врізався у стовп. За словами свідків, автомобіль «Форд» переслідував екіпаж патрульної поліції з увімкненою сиреною та світловими маячками. Але водій не зупинив автомобіль. Що произошло, коротше? Да. Я тебе скажу, що произошло. Маякнули эти. І все, газ і вперед. І пішов здесь. Хотів войти в поворот, но я не розрахував скорость і вийшов неправильно. За попередньою інформацією, водій не травмувався. Автомобіль отримав механічні пошкодження. Наша команда продовжує з'ясовувати обставини цієї події. Детальніше дивіться у наступних випусках. Миколаївська спеціалізована загальноосвітня школа номер 22 – учасник пілотного проєкту «Нової української школи». Цього року це один із сотні навчальних закладів зі всієї України, де за новою програмою навчаються вже учні 2 класу. Як відбуваються заняття у цих дітей, дізнавались наші журналісти. Я утром рано, дуже рано встаю, і я дуже люблю їсти овсянку. Я ще дуже люблю ходити в школу. Анна Бундюченко навчається у 2 класі. Після 4 уроків у неї із однокласниками практичне заняття із психологом. А що треба робити, щоб керувати своїми емоціями? Що можна? Їх заспокоїти. Заспокоїти в собі. Ще? Ще можна якісь діло зробити, щоб заспокоїти свої емоції. Якусь справу зробити. На цьому занятті діти малюють не пензликами, а овочами. Взагалі, уся початкова школа, нова початкова школа, вона має таку концепцію, як розвивати практичні навички дітей. Тому, якщо в дітей є в темі овочі і фрукти, чому б їх не використати у своїй методиці? Це заняття з елементами арт-терапії. Тобто, таких занять є дуже багато і методик багато. Це такий невеличкий елемент зняття напруги, елемент розвитку своїх емоційних станів, вивчення своїх емоційних станів і методика, яка допомагає цими станами регулювати. Діти самостійно обирали фарби та передавали на папері свої думки. Ну, я намалювала лук, травичку, квіточки і райдугу. Я їх обирала якось, щоб мені сподобалось, і я обирала фарби на... Мої любимі фарби – це рожевий, червоний і оранжевий. Такі заняття відбуваються на свіжому повітрі. Це один із куточків на шкільному подвір'ї, що створений спеціально для малечі, яка навчається за новою програмою, оскільки відтепер на вулиці має відбуватися 40% занять. Підхід інший відчувся в ставленні дітей до школи. Наші 2 пілотні класи – і нинішні першокласники, вони з задоволенням йдуть до школи. Іноді це теж було. Діти любили школу, ми намагалися все це зробити. Але як відбувається зараз, це дуже відчувається. Навіть батьки, спілкуючись з вчителями, висловлюють подяку, що діти поспішають до школи. Вікторія Чернявська, Олександр Панін, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбулися тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Навчальна евакуація. За легендою, на сцені під час вистави замкнула електрична проводка. Деякі люди самостійно не змогли вибратись із приміщення. Шестеро травмованих знаходились у різних частинах театру – від підвалу до верхніх поверхів. Рятувальники не знали, де саме їх шукати. Ролі жертв виконували співробітники театру. Я була постраждалою, без свідомості і, на жаль, мене не врятували. Були травми несумісні з життям. Це було страшно. Сподіваюсь, в житті такого не повториться, але це дає змогу зорієнтуватися в екстрених ситуаціях та мобілізувати свої сили. Тобто ми будемо готові, якщо, не дай Боже, якась ситуація, ми розуміємо, що робити, і ми розуміємо, що це дуже велика відповідальність. Біля театру розгорнувся оперативний штаб та працюють лікарі. Там можуть бути і механічні травми, тобто переломи, ушиби, і ожоги. Це можуть бути і механічні травми, тобто там переломи, забиття і опіки різного ступеня тяжкості та різного поширення, також отруєння продуктами горіння. Коли їх доправляють із вогню, виявляємо, який об'єм допомоги їм потрібен. Якщо ось так, як зараз ми приїхали однією бригадою, ми займаємося лише тим, що надаємо невідкладну допомогу відповідно до життєвих показників і викликаємо у разі необхідності потрібну кількість бригад. Навчання тривали півтори години. Рятувальники залучили 12 одиниць основної та спеціальної техніки та 60 представників особового складу. Навчання сплановані основною ціллю було і задачею відпрацювати дії персоналу об'єкту в разі виникнення пожеж, надзвичайних подій, ситуацій, а також залучити максимальну кількість сил та засобів, які передбачені розкладом виїздів Миколаївського гарнізону. Проходили очень красиво, хорошо, быстро, всіх спасли. Відбувалось дуже гарно, добре, швидко, усіх врятували, усе загасили, дуже швидко. Звісно, не дай Боже, щоб таке сталося, але на такі випадки є чіткі настанови. Завжди ключі із собою. Ми відкриваємо всі двері. Кожен відповідає за свої двері. Для людей, аби вони не хвилювались і спокійно виходили із зали, щоб не було штовханини. Знаємо, де знаходяться вогнегасники, де в нас гідравлічні стенди і все інше. Де у нас гідравлічні стенди і все остальне. Вікторія Чернявська, Олександр Панін, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми з вами прощаємося. Більше інформації дивіться у наступному випуску о 17:00. Гарного вам дня!